Переселенці можуть отримати меддопомогу у львівських поліклініках незалежно від того, чи мають вони декларацію з лікарем. Американські кардіохірурги оперують дітей у Львові. Для 24-ї бригади зібрали 4 тисячі доларів на реанімобіль. Лоскочуть пальці. Легше лоскочуть, то значить зійшов набряк. Львів'янка Надія Терлюга прийшла на огляд до травматолога. Жінка тиждень тому зламала руку. Йшла пізно, виносила сміття і якась ямка була впала. Першу допомогу їй надали у лікарні, а тепер жінка ходить на контрольні огляди у поліклініку. У відділенні хірургії, кажуть, навантаження на лікарів збільшилось. Зараз, окрім львів'ян, третина звернень від вимушених переселенців. Приймають усіх по запису. Якщо люди березень, то були, скажімо, Київ, Київська область, Чернігів, Суми, зараз це практично 90% – це харків'ян. І вони складають десь третину всього прийому. Тому поліклініка працює в звичному режимі, тільки стисло за одиницю часу, скажімо, лікар має прийняти більше людей, щоб задовольнити максимально. До війни ми приймали травматологи. Як правило, біля 20 осіб приймали, 20, 18, 22. Зараз більше 25 до 30. Медичну допомогу у львівських поліклініках вимушені переселенці можуть отримати, незважаючи на те, чи мають вони декларацію чи ні. Ми можемо їх обслуговувати і без декларації. Так, я маю пацієнтів, які перереєстровані, особливо ті, яким треба на групу переходити, поновлювати групу інвалідності, то їх мусиш передекларувати. Загалом ця поліклініка, як і решта, працюють у звичному режимі. У суботу та неділю є чергові лікарі. І сімейні лікарі так само, як і вузькі спеціалісти, працюють у звичному режимі, як і до того працювали. Якщо є потреба пацієнта, звертається, чи це гострий стан, чи профілактика, чи вакцинація, звертається пацієнт до свого сімейного лікаря, приходить на прийом, якщо є необхідність, щоб лікар прийшов, сімейний лікар прийшов до пацієнта, то лікар виходить і на дім до пацієнта, оглядає, тобто нічого не змінилося. Єдине, що можна сказати, що, звичайно, трішечки зросло навантаження за рахунок звернень переселенців. Вимушено переміщені також за бажанням можуть укладати декларації з львівськими лікарями. Проте наразі таких небагато. У цій поліклініці це 5% від загальної кількості підписаних декларацій. Оля Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. У Львові спеціаліст із протезування із Данії Расмус Сильвест Мортенсен разом із українськими колегами допомагає пацієнтам, які потребують протезів. Расмус оглядає пацієнтів, проводить лекції для українських колег. Окрім того, коригує фізичну реабілітацію тих, хто втратив руки і ноги. Деяким із пацієнтів за замірами, що зробили у Львові, виготовлять за кордоном необхідні протези. Я тут, щоб побачити, як ми можемо вам допомогти заснувати процес та схему постачання протезів та ортопедичних пристроїв для цивільних людей і ваших поранених солдат. Були зняті заміри у пацієнтів і планується підготовка так званої культі до імплантації, до так би, одягання цих протезів. Це є сучасні технології, це та фірма, яка розташована, виробництво, яке розташоване в Данії, виготовляє протези за найсучаснішими технологіями, які існують в світі. До Львова оперувати та консультувати дітей з вадами серця приїхала команда лікарів, яку очолює американський кардіохірург Вільям Новік. Працювали вони упродовж тижня. Найменшій дитині, якій зараз надали допомогу американських фахівців, було 10 місяців, найстаршому пацієнту – 17 років. За тиждень у Львові лікарі з США разом із львівськими колегами проводили операції на клапанах серця. Загалом це 5 операцій. За словами лікарів, найскладнішу операцію провели 4-річній Анастасії. Важко, бо в неї діагноз дуже тяжкий. Брали клапани з легких, ставили на серце. Тобто тяжка операція. А так, надіємося, дай Бог, все добре. До цього Вільям Новік оперував Анастасію у Києві, а тепер їй знадобилося ще одне втручання. У Насті критичний стеноз аортального клапана. Це є стан, який загрожував її життю. Для того, щоб впоратись із цим клапаном, нами проведена особливо складна операція.
Вона називається операція «Росса». А зараз Анастасія одужує. І ще один прооперований пацієнт – хлопчик Ренат із Одеси, який приїхав із сім'єю до Львова. Нам в Охмадиті сказали, що перший клапан зіпсувався, йому давали десь місяць, бо другий теж почав псуватися. Це потрібно було негайно оперувати, бо це судинна система, яку терміново потрібно було оперувати. Це вже четвертий візит кардіохірурга Вільяма Новіка з колегами до Львова. За цей час вони загалом прооперували близько півсотні дітей, а ще стільки ж проконсультували. Завдання цієї програми – це те, щоб дитина із будь-якою вадою серця могла бути прооперована тут, незалежно від ступеня її складності. І для того, щоб оперувати будь-який складний діагноз в Україні, нам потрібно ще більше приїжджати сюди. До кінця цього року ця команда лікарів планує приїхати до Львова ще двічі. Ірина Мочульська, новини на Суспільному, Львів. У Львівській області минулої доби було два сповіщення про тривогу. Одне вранці о 10:40, а друге пізно увечері о 23:23. Вранці була загроза удару із Білорусі, а ввечері – з Чорного моря. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Окрім цього, 16 червня на Львівщину евакуювали 299 людей із територій бойових дій. Вони приїхали на евакуаційних потягах. Кордон на виїзд за добу на переходах Львівської області перетнули 16861 людина. Поліція області опрацювала 1484 звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Сьогодні у Львові попрощалися із двома героями – Іваном Кердманом та Сергієм Сподаренком. Іван Кердман – уродженець Херсону, проте із 2020 року разом із сім'єю мешкав у Львові. У мирний час займався промисловим альпінізмом. І з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації служив у 125-й окремій бригаді територіальної оборони – молодший сержант. У Івана Кердмана залишилася дружина, троє дітей, мама та сестра. Сергій Сподаренко родом зі Львова. До 2015-го працював у правоохоронних органах, згодом був директором приватного підприємства. Також служив у 125-й бригаді територіальної оборони, старший лейтенант. У Сергія Сподаренка залишилася дружина, двоє дітей та мама. У селі Потелич біля Равируської попрощалися із захисником України Михайлом Пиглюком. Він загинув 21 березня біля Попасної Луганської області. Спершу його поховали як невідомого захисника України. Йому був 41 рік. Пішов на війну добровольцем, служив у 24-й окремій бригаді. Був одружений, у нього залишилися три дитини. А у Самборі прощаються із молодшим сержантом Андрієм Грицьком, який загинув на Донеччині. Йому було 47 років. Він був командиром вогнеметного відділення. Сьогодні тіло загиблого військового привезли у Самбір. Мешканці зустріли Андрія Грицька на площі пам'яті. Поховають його завтра. Ми поїхали у другій хвилі обстрілів. Це березень, ну, кінець березня місяця. Та приїхали до Львова. Тут я працював вантажником деякий час, а як в мене з'явилася змога піти на навчання, то я зразу її скористався. До війни Владислав працював електромеханіком на одному з підприємств Харкова. Приїхавши до Львова, чоловік вирішив змінити професію і тепер навчається на маляра. Згодом хоче працювати у проєктному бюро. Такі безкоштовні навчання організували на базі закладів професійної освіти Львівщини. Андрій Горб також навчається на маляра. На початку квітня Андрій разом з дружиною виїхав з Херсона. До малярства, звісно, я не мав відношення. Я взагалі-то водій, тракторист, ну, таке ж, комбайнер, механізатор. А так, як я вдома в ремонті займався, вдома в мене машина була, я малярством чуть-чуть займався. Ремонтував свою машину, там покраски, то я пішов на навчання на маляра. Викладачка теоретичних уроків Надія Лучишин каже, що зараз будівельні професії стануть популярними. Їм ця професія
пригодиться, тому що зараз така от ситуація в нас в країні, що прийдеться відбудовувати багато будинків, міст, піднімати їх з руїн. Після теоретичних навчань розпочинається практика. Ми займаємося замішуванням гіпсової суміші для нанесення на стіну, саме для того, щоб її зручно було з нею працювати. На базі училища це перший курс за професією маляр. Зараз навчається 12 чоловіків та жінок. На наступний курс планують відкрити нові спеціалізації для навчань. Маємо великі сподівання, що все ж таки з липня ми почнемо інші курси будівельного напрямку, власне, штукатурні та плиточні. Залежно від кваліфікації, які здобувають слухачі, курс триває від 2 до 4 тижнів. Навчання швачок відбувається у Вищому професійному училищі технологій та сервісу. Анастасія Осипова – переселенка з Луганщини. Жінка має 2 вищі освіти. Тепер вона здобуває професію швачки. Мені дуже подобається робити щось руками. Ну, я в'яжу спицями і крючком, я вишиваю, художня вишивка. Шити ніколи не вміла, хоча в мене і мама, і бабуся всі дуже талановиті на це. Потім я планую, може вдасться знайти якусь роботу. В управлінні освіти Львівської області кажуть, що працевлаштування після курсів є обов'язковим. Основна фішка тих ще курсів, що є обов'язкове працевлаштування. Тобто тут же наша опція, ми шукаємо працедавця. Навіть на перше заняття, коли відбувається відкриття курсу, ми анонсуємо, що є тут присутній роботодавець, він розповідає, які в нього є вакансії. І, власне, по завершенню курсу, я не кажу, що 100%, але відсотків 60-70 точно може працевлаштуватися. Дуже різні професії приходять до нас внутрішньопереміщених осіб навчатися, і в основному це люди з вищою освітою. Були випадки, що це були кандидати наук. У межах проєкту кожен охочий має можливість отримати часткові кваліфікації за фахом. Сантехнік, пекар, столяр, маляр, піцейола, продавець-касир, швачка. Безкоштовне навчання для переселенців фінансує програма ООН із відновлення та розбудови миру та Європейський Союз. Ярема Чуйко, Олег Греб, новини на Суспільному, Львів. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Максим грає пісню, яку планував співати на випускному вечорі. В цьому році хлопець закінчив 9 клас Тошківської гімназії на Луганщині. Нині він з родиною у Львові чекає свій атестат. Очікую. Я не хочу бути бомжем. Хочу поступити і навчатися, як всі. Селище Нижнє. До Львова родина переїхала 3 місяці тому. Живуть в модульному містечку. Він, 2 сестри, собака та мама. Наталя розповідає, навчання сина зупинилося 24 лютого. Після не було ані часу, ані можливості. Жили під обстрілами, без світла та доступу до інтернету. Ще нічого в тому проблема, що ми навіть на цьому навіть не думали, ніколи було думати. Коли йшли вибухи, ми вже за це не думали. Коли окупанти почали обстрілювати село, родина перейшла жити в гімназію, де навчався Максим. Місяці жили в укритті. Наталя очолила відділ кухарів. Зізнається, що до випускного сина готувалися ще з вересня. Мріяла побачити його на сцені. Мечтання всі, як ми з учительницею планували там випускної, щоб і він виступав зі мною, і всякі сценки. Хлопець каже, школу не любив, але мав улюблені предмети. Зокрема, любив інформатику та історію. До 11 класу вирішив не залишатися, бо мріяв якомога швидше розпочати вчитися на автомеханіка. З дитинства я за кермом. У мене були свої мопеди. Зліту я міг поміняти їх 3-4 штуки. Іноді бувають моменти, коли я не розумію. Хто відвіз ремонт, мені підкаже, що як. Я поміняв деталі, завівся і поїхав далі. В Луганській області коледж обрали давно, проте повертатися туди нині не планують. Та й нікуди, каже мама хлопця. Влітку шукатимуть навчальні заклади, готують автомеханіків у Львові. Найголовніше, щоб де-небудь дах був постійний над головою дітям. А потім уже будемо шукати саме, де навчатися. Ми останні в тому залі присутні, і завтра кожен піде до своєї. Нині
гімназія, де вчився Максим, на окупованій території Луганщини. За словами родини, будівлі вже немає. Анастасія Поя, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. У Львові збирають гроші для військових. Бійцям 24-ї механізованої бригади потрібен броньований реанімобіль. Його вартість – 12 тисяч доларів. Щоб заохотити людей допомогти, організували благодійний концерт. Прийшла послухати класну музику. В принципі, позвав мене сюди друг, сказав, що ось буде така класна подія. Ну, як на мене, це круто. Тобто, я і скину гроші, і отримую щось взамін у вигляді такої музики класної. Концертмейстеркою є Олена Антонік. Це вже четвертий її благодійний концерт. У кожному місті збирають кошти для місцевої військової частини. По-перше, популяризувати українську музику сучасну, бо частина програми складається з українських композиторів. Це Валентин Сільвестров, мій друг Максим Коломієць, Катя Паличова. Це трошки відволікти людей, дати їм змогу прорефлексувати те, що вони проживають останні місяці. Треба всі сили докладати для того, щоб допомагати армії і робити все, щоб наблизити перемогу. Загалом за вечір зібрали понад 100 тисяч гривень та 1100 доларів. Назар Униського, Ернест Сарахалілов. Новини на Суспільному. Львів. У музеї Олекси Новоківського відкрили безкоштовну виставку, присвячену 150-річчю від дня народження художника. Творцями і учасниками виставки є учні художньої школи, яка носить ім'я Новоківського. Загалом там представлені 71 робота. Це є картини, які нагадують роботи художника, але з власною інтерпретацією дітей. Експозиція триватиме у музеї 2 місяці. Переглянути її можна за адресою вулиця Глінки, 1. Оці от листочки його в техніці зроблені, такими мазками швидкими. Він так малював? Так. Він мені здався дуже красивим, тому що такий пейзаж дуже гармонійний, кольори дуже гарні, такі пастельні. Це в стилі Олекси Новоківського, в нього був свій стиль, певний стиль, так? Тобто такий от якийсь такий вільний, це львівський імпресіоніст, і це переноситься на дитячу роботу. Тут Олекса Новоківський в дитячих роботах дуже легко впізнається, його твори дуже легко впізнається, дуже часто твори повторюються, але в своєму баченні, в дитячому баченні молодого юного художника. Ну, здесь один догоняет захват. Ось так головний тренер жіночої регбійної юніорської команди України Сергій Гарькавий розповідає своїм підопічним тактичні моменти. Команда розпочала підготовку до чемпіонату Європи. Для дівчат це перший етап тренувань. Цей збір ми працюємо над фізичною нашою підготовкою. Перші 3 дні вранці у нас тільки силові тренування, а ввечері ми вже розбираємо комбінації, граємо та розбираємо нашу гру. Загалом таких зборів буде 3, розповідає менеджер збірної Максим Кравченко. Другий етап плануємо провести в ігровий в Польщі наприкінці червня, початку липня. Для регбістки зі Львова Ірини Корнієнко це буде перший чемпіонат Європи. Я дуже хвилююся, тому що для мене якраз на Європу я їду вперше. Єдине, що я грала з іноземними командами, це якраз за Польщу тільки одну гру, і один раз на чемпіонаті, здається, Суперліги була молдовська команда. Під час тренувань обидва наставники збірної намагаються з дівчатами награвати різноманітні схеми. Він намагається бути з нами разом, подає гарний приклад дівчатам, як треба робити, що підказує нам, і на своєму прикладі показує, що нам треба робити, як краще обробити ситуацію.
Більшість гравчин збірної навесні виступали в чемпіонатах Польщі та Англії. Більшість мала практику, скажу направді, бо дівчата виїхали до Польщі. Одна дівчинка в Англії у нас була. Всіх позбирали, всі повернулись до рідної України і будуть захищати нашу вітчизну. Чемпіонат Європи відбудеться 23-24 липня в столиці Чехії – Празі. За перемогу будуть боротись 12 команд. Ярема Чуйко, новини на Суспільному, Львів.